Не можна, все там. Я не...
Давай, давай!
Давай, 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 давай
Oh,
Стоп!
Давай!
Давай,
Thank you.
Давай.
Ты что, блядь?
Що? Що ти сьогодні піднімаєш? Питай нього, блядь! Що ти піднімаєш? Що ти натовкає, блядь? Ні, Ігор, ні, Ігор! Вітя, Вітя! Ні, що ти? Вітя, Вітя, останься! Та ви що, Вітя? Чай, Лєв? Можна, Лєв? Ще! Кидай, кидай! Ти не кидаєш, ти глас! Давай, давай, давай! Там, я якщо попався Шиманова, піду шранку побігнути, там не особи споліжаємо. Але піду хоча б на вроду. Давай, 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 пацани! Come on!
Браво!